Вітаю вас! Сьогодні у випуску ми покажемо, що майбутнє нашої країни у надійних руках. Сучасні діти дивують, вражають своїм рівнем інтелекту, відкритістю, обізнаністю. Дивіться сюжет, і ви самі все зрозумієте. Ми на форумі стартапів від бізнес-школи «Мінібос». Міжнародна освітня мережа бізнес-шкіл для дітей та підлітків «Мінібос Бізнес Скул» активно розвивається в Києві і вже третій рік поспіль проводить форум стартапів. Як все відбувається? Учні школи «Мінібос» протягом навчального року вивчають основи економіки, підприємництва, потім готують свої проекти, прораховують собівартість, витрати, прибутки. В кожній команді є фінансовий директор, креативний директор, фахівець з партнерства тощо. Свої ідеї, продумані і оформлені, вони представляють членам журі – раді бізнесменів «Мінібос». Дитина фантазер, вона не має страхів, вона не має бар'єрів, вона рухається до своєї мети. І наше завдання як бізнес-школи – допомогти сформулювати, допомогти систематизувати і дати площадку, де діти відчують, що люба їхня ідея, якщо вони вміють донести, якщо вони вміють бути переконливі, якщо вони справді презентують якісь цінні речі, які можна реалізувати, вони достукуються до свого слухача і інвестора. Важливо, що це не конкурс. Тут немає переможців і переможених. Учасники форуму мають чітку мету – отримати грантову допомогу від Ради бізнесменів та корисні поради чи рекомендації. Я пригласив к себе на производство две команды, которые мне понравились, для того, чтобы они пообщались, например, с профильными специалистами. Это речь идет о двух командах, которые разработали и хотят продавать игры карточные. Цьогоріч на форумі виступає 22 команди. Проекти дуже різні за змістом, вартістю втілення. Кожен мінібос завзято захищає свою ідею. Ми хочемо зробити ідею розумного споживання в Україні і світі, і щоб наші підлітки були більш відповідальними і готовими ділитися тим, що маєш. Ми хочемо розробити таку площадку, що, де, коли, тільки для тінейджерів. Тема цієї програми – те, що треба відлічити тінейджерів від комп'ютерів і поглибитися в реальності. Варто зазначити, що друга назва заходу – форум соціально відповідального бізнесу – не випадкова. Представлено проекти, що мають за основну мету – не заробіток грошей. А сьогодні ми у ліку школи представляли соціальний проект, який називається «Чути серце». Мета цього квесту – це якось подружити чуючих та дочуючих людей. Ми сьогодні представляли проект «Reuse». Це проект, суть якого полягає в тому, що ми перероблюємо ваші старі речі в нові та надаємо життя другим речам. Ми показуємо людям, що навіть діти зацікавилися навколишнім середовищем, екологічною проблемою. Ну які бізнес-ідеї можуть бути у дитини, скажете ви? А ми відповімо. Створення мотиваційної гри для хлопчиків, щоб кожного дня ставати кращим і загартованішим. Розробка інтернет-ресурсу серед дітей для обміну іграшками. Смаколики у вигляді пігулок з відповідними назвами для покращення настрою тих, хто хворіє і втомився пити звичайні ліки. Створення екологічних зошитів, пошиття красивих сумочок, нова версія гри «Хрестики-нолики». На жаль, про всі ідеї розповісти ми просто не встигаємо, але запевняємо, у цих мінібосів є чому повчитися і дорослому підприємництву. Здесь сегодня я на самом деле впервые увидел вот мероприятие такого масштаба в Украине, чтобы дети делали бизнес-проекты. Вот именно массово, качественно и реально по высоким стандартам. Я сегодня послушала очень много идей, очень полезных даже для нас, взрослых предпринимателей, которые сидят в президиуме жюри. Есть, я для себя уже выделила нескольких фаворитов, те, которые мне действительно понравились. Вот, и я думаю, что вот на данном этапе мы их поддержим. Члены Рады бизнесменов досить прискіпливо, але справедливо судили. И кожна команда отримала суми грантів, які просила. Та навіть більше. Самокати кожному члену команди, ігри, партнерська підтримка. Деякі члени журі, керівники компаній, вже готові заключити угоди з певними командами для співпраці. Сьогодні тут народжується справжній бізнес. І, звісно ж, форум – це ще й яскраве свято. Ти вернешся ко мне, вернешся ко мне.